Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Щодня росіяни обстрілюють прифронтові території на Запоріжжі. Протягом доби по населених пунктах завдають по кілька сотень ударів. У самому обласному центрі напередодні російські ракети вбили 3 людей. Більше про ситуацію в місті та області розповість Інна Гогой, наша кореспондентка зі студією «Наживо». Доброго ранку, Інно. І розкажи, чим і куди б'є ворог? Так, у нас найбільше страждають це прифронтові території, а саме населені пункти Пологівського та Василівського районах. Для ударів по області ворог застосовує майже усе наявне в них озброєння. Це гатять і авіацію, а також застосовують безпілотники і артилерію. Саме артилерію завдають найбільшу кількість ударів. Більшість припадає, як я вже казала, на Пологівський та Василівський райони, але також дістається і Запорізькому району. Неспокійно напередодні було і в самому Запоріжжі. Посеред білого дня окупанти вдарили по промисловому об'єкту, і російські ракети забрали життя 3 людей, ще 8 дістали поранень. Постраждалі перебувають у стані середньої тяжкості, про це повідомляли у міськраді. І відео із першими хвилинами після ворожої атаки оприлюднила патрульна поліція. І на кадрах правоохоронці разом з рятувальниками надавали допомогу постраждалим, до першу до медичну допомогу, а також діставали людей з-під завалів і спрямовували запоріжців до безпечних місць, оскільки була загроза повторних обстрілів. Внаслідок обстрілу у Запоріжжі пошкоджено з 1,5 будівель. Це як багатоповерхівка, також заклади охорони здоров'я та культури. Ліквідація наслідків тривала весь день. І як вже згодом повідомили у міській раді, що до вечора комунальники забили усі вибиті шибки і працювали за заявками, які отримали від місцевих жителів. А щодо ситуації на фронті, а саме на Оріхівському напрямку, як передає Генштаб, силами оборони було відбито 2 атаки ворога. Це в районах Старомайорського на Донеччині, а також Вербового на Запоріжжі. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. А зараз вам слово, Нестор. Дякую, колего. Інна Гогой повідомила про стан справ на Запоріжжі після обстрілів.